У нас дуже багато вчителів фізкультури, які одразу допомагали, особливо на заході України, розміщувати людей. Тепер ми зрозуміли, що треба дітям все ж таки вчитися, треба, наприклад, рухатися. Це те, що ми завжди робили і пропагували. Діти чують фон новин. Мій син перепитував, коли ми їхали по поганій дорозі, він питав, тут що бомбили? Уявіть собі, тобто їх треба теж відволікати. ВОЗ рекомендує займатися спортом. Це дуже важливо. Я почав вже бігати через не можу. Тому що треба і голову прочищати, і в цей момент ні про що не думати. Діткам це конче необхідно. Тому ми робимо зараз майстер-класи, прямі включення, груханки і так далі. Тобто всі, хто що вміють.